Вітаю вас, як завжди в цей час студія «Репортер». Мене звуть Григорій Блайда, ми працюємо наживо. Те, чого чекала Україна останні майже рік, сталося. Звільнили в Ірані українського моряка, одесита Андрія Новічкова. І зараз ексклюзивно лише для «Репортера» він прийшов до нашої студії, аби розповісти деякі подробиці всього, що відбулося з ним останнім часом. Андрій, я вас вітаю. Доброго вечора. Разом з Андрієм справжня героїня останнього часу в Одесі і Україні. Я просто бабушка. Олена Віроновська, ви бабуся моряка, да. Я вас теж вітаю тут. Спасибо большое. Ну, власне, давайте почнемо з головного і те, що цікавило українців і наших співгромадян відтоді, як стало відомо про те, що сталося з вами в Ірані, як відбувся арешт, от те, що ви можете розповісти нам тут, як відбувся арешт, адже Іран відомий своїми такими особливими норовами і законами. Як, скільки часу минуло відтоді, як вас заарештували, до того часу, як ви, на жаль, опинилися в іранській тюрмі? Ну, арештували дуже красиво, тихо, спокійно. Судно попросили вийти, сказали, їдемо в гостиницю, тому що списували з переходу. Сказали, що це нормативи компанії в случае таких случаев з сменой екіпажа. Вместо гостиницы завезли в суд, сказали убийца, що он. Тобто суд відбувся, як от ви кажете, кілька там, секунд, кілька хвилин? Там не столько суд, там як суддя. Суддя зробив обвинення. Тобто звично для нас розгляду справи там протягом якогось певного часу не відбувалося? Ну, спочатку ні. Тобто просто тупо обвинили, 7 днів продержали в СІЗО. 4 дня в одиночке, 3 в общаковой. И все, нас на 7-й день перевели в колонию общего режима. Ви тоді могли б здогадуватись про те, що буде з вами потім? До чого це може призвести? Які у вас тоді були думки от на перший період вашого, так би мовити, ув'язнення у цій країні? Ні. Ну, то есть я как-то не задумывался о том, что это может там затянуться или там. Ну, я все утешался, что там, ну, 72 часа там по нормативам, там, может, зададут пару вопросов, там, да, отпустят. Сразу наш мозг, правда, включился сразу. Начал там продумывать, там, кому позвонить, кого спросить, кого что написать, там, дописать чего-то там. Ну, то есть обвинение понятно уже, то есть что, зачем, почему, то есть непонятно. Ну, единственное, что не все так получилось, как я думал. Потому что со мной никто не хотел разговаривать, со мной меня ничего не спрашивали, меня просто держали. И, в принципе, им говорить не о чем было. То есть все сталося набагато гірше, ніж ви спершу подумали? Да, да. То есть я все рассчитывал, что будет там 72 часа, там поспрашиваю, там расписки, шмиски. Ну і типу відпустять. Воно казалося трошки по-другому. Ота людина, яка загинула, які в неї з вами були стосунки? Лише робочі? Чи, тільки робочі. Чи спілкувались на якісь інші теми? Я ні з ким із подчинених ніколи не общаюсь. У мене сугубо робочі отношения. Тобто я не, тобто, ну, я отношусь к людям дружелюбно, но при этом разграничиваю. Одно другого. Хотите дружить, можемо дружити після роботи. А на роботі не смисла. Як людина до вас ставилася? Адже от з'являлися протягом цього усього періоду, яких ми спостерігали з вашою долею в Ірані, з'являлися будь-які повідомлення там різного штибу на кшталт, що людина ця там дещо побоювалася вас, там, можливо, як її безпосереднього очільника тощо. От власне які такі, може, неформальні чи формальні стосунки у вас не було. Такого не було? Такого не було. Це неправдива інформація. Ну, то есть, во время обвинения тогда они сказали, что он посылал сообщение своей семье. Вот, и последний судья, который, в принципе, перед завершением моего дела, тоже сказал, что да, они просмотрели его телефон, он действительно писал семье, что он меня боится. Вот, то есть безосновательно. И написал, что я слишком строго отношусь к правилам, и я его списываю с парохода. То есть я официально ему объявил, что он будет списан с парохода, что он поедет домой. Вот. И он это написал своей семье, что скоро он будет дома.
А потім сталося те, що? А потім сталося, що він не попав до мене. Коли ви дізнались в Ірані про те, що вам загрожує за законами шаріату, які діють в цій країні, смертна кара, чи ви вірили в те, що все завершиться так, от як воно завершилося останнім часом? Що ви повернетесь додому живим і здоровим? Таке 50 на 50. Повезет, не повезет, називається. Ну, які думки в людини, коли вона дізнається? Вибачте за таке питання, але от, думаю, цікаво. Які думки в людини, яка дізнається про те, що її очікує така сувора міра покарання? Обідно. Обідно, що так коротко прожив. Ну, пожити хочеться. Вам вдавалося зв'язуватися з бабусею там? І як ви це робили? За допомогою телефону чи за допомогою якихось інших зв'язків? Може, якісь люди вам передавали певну інформацію? Там були телефони, було розрешено дзвонити. Ограничене час, правда. Вот. Я зв'язувався з консулом, і консул з'єднав мене на бабушку, на дом. Все. Ви особисто спілкувалися? Да. Да. Просто консул діяв конференц-связь і з'єднав входящий дзвінок на ісходящий. Тобто два дзвінка. Що ви відчували, коли спілкувалися з сином, якого ви, можливо, я так гадаю, що у вас такі думки з'являлися, можливо, живим вже не побачите? Ви знаєте, коли я узнала, що йому грозить смертна казнь або повішення, і коли він мені позвонив перший раз, що він арестован, і він мені сказав, вини моєї нет, ти повір, що я тебе говорю чесно, я не виноват. І я знаю, що он мне никогда не лгал, и приняла это во внимание, и даже не думала о том, что он может быть обвинен. Я считала, что доказательства будут те, что у него нет вины. Но состояние того, что над ним висит дамоклов меч, смертная казнь или повешение, конечно, они меня подкосили в этом состоянии, но я верила, что я начала бороться за незаконное удержание, что он заложник, с него вымогают финансовые возможности. Там разные предложения ему были. Его, я потом поняла, что он просто заложник для того, чтобы другого человека возвратили в Иран. Ви зрозуміли взагалі в Ірані, от Іран же така дуже специфічна країна, які діють, нагадаю, закони шаріату, це ісламська держава, що там все може бути не так, як в Україні. Там, що то все сразу може бути значно жорсткіше. Це зразу понятно. Коли попадаєш, ти розумієш, що там далеко не те, що на поверхності, то і внутрі. Повністю все відрізняється. Але певний момент ситуація стала розвиватися більш цивілізовано і зрозуміло вам. От я нагадаю, вас взяв на поруки консул України в Ірані, і ви вам оголосили міру запобіжний захід, підписку про невиїзд. Ви весь цей час вже були не в тюрмі іранській. Ви десь мешкали. Які це були обставини життєві? Що з вами саме в той момент відбувалося? Ну, перше время я проживав в гостиничному комплексі компанії. Вот, поки вони не добилися розрішення через суд мене виставити 4 февраля 2018 року. Вони отримали розрішення мене вигнати, тобто знімаю з себе відповідальність. І вони мене виставили далі, робити, що хочеш, там, як, живи, як хочеш. Ви вільно пересувались Іраном? Вільно. Ви щось там собі думали? Ви навіть, можливо, щось про щось мріяли на той період? Ну, до мене хотілося попасти, все. Так, в принципі, більше нічого. Ходився в парки, гуляв. Це в Тегерані було? Так. Да. Як воно взагалі виглядає все там? Не так все плохо, как могло бы быть. Ну, насчет парков, они хорошие парки, чистые. То есть не так опасно ходить, как по нашим. Я имею в виду не за то самое, а за то, что на земле лежит. Ну, якийсь оптимизм у вас з'явився, адже ви мандрували парками, розуміючи те, що ситуація почала виходити
на певний вже законний за міжнародним правом рівень. Так, да, вроді як казали, що з'явився світ в кінці тунелю, правда, да, тунель був длинний. Вот. Ну, була надежда, що, що може бути буде рішення якесь, що може бути буде якийсь результат. Вот. Но вони нічого не робили, все оттягували, оттягували, оттягували. А хто вони? Ну, прокуратура, розслідування. Місцева прокуратура, ну, Іванська. Місцева прокуратура. Але ви знали, що відбувалося тут у цей час? Які жорсткі і важкі перемовини тривають на всіх рівнях, зокрема до них долучилися народні депутати, одесити, Сергій Ківалов? Ну, то, що всі старались, то, що то, звісно, везде ж в інтернеті все написано, все видно. Тобто люди виходили на мітинги і петиції. То есть каждый старался, что, ну, кто старался помочь, кто, кто чем мог. Кто словом, кто делом. То есть, в принципе, хорошо, что еще существует. Вы відчували підтримку? Ну да, это было как підтримка, можно сказать, что підтримка. Що ви думаєте з цього приводу, з приводу того, що було зроблено тут в Одесі і на загальноукраїнському рівні? Я хочу поблагодарить нашого президента, що він поставив точку в решении вопроса об освобождении Андрея. Большое ему спасибо. Благодарю всех его друзей, которые организовывали флешмобы и собирали подписи. Благодарна всем тем депутатам, даже Верховного Совета, которые помогали ему. И большая благодарность Сергею Васильевичу. Он не знал о сути дела Андрея. Но после моего обращения он отнесся это не только как депутат, а как человек, как гражданин, как одессит. И после, когда была первая моя встреча с ним, он сказал, что я обещаю приложить все свои юридические знания и усилия для того, чтобы правда восторжествовала, потому что я знала, что Андрей не виноват. А я не умела этого доказать. И с помощью того, что Сергей Васильевич взялся за это дело и тщательно все время проводил с Министерством иностранных дел, благодарю Министерство иностранных дел, что они все-таки услышали голос Одессы, голос депутата, мой голос, может быть, я им надоела с этими своими письмами. Я даже им писала иногда протест за ответ, который меня не устраивает. То, что они мне отвечают отпиской. Но в конечном итоге всем благодарна. И счастью моему нет предела, что я сейчас сижу со своим внуком рядом. Это была цель моей жизни. И поэтому я счастлива, что все-таки я, поставив перед собой цель, достигла ее, и моя миссия сочтена в этом деле. И я считаю себя теперь его миссия – жить и процветать, развиваться дальше. И как можно больше, чтобы его сейчас окружали его друзья, чтобы он, у него скорее с памяти стерлись эти 747 дней, которые ему пришлось пробыть в таких условиях, в которых он никогда о них не думал. Країну облетіли ці вже знамениті кадри, де ви зустрічаєтесь, де вас зустрічають в аеропорту, де ви зустрічаєтесь біля будинку. Але не знаємо ми і не бачимо цього, що ви відчували. Що ви відчували і що ви відчували? Ну, я, ну, звісно, велике хвилювання було до самої хвилини, хоч я з ним по дорозі, коли він їхав в Одесу, дзвонила йому, узнавала, где они от Одессы находятся, потому что снегопады, заметели на дорогах. И все ближе и ближе, когда он приезжал к Одессе, подъезжал к Одессе, я больше успокаивалась, что я уже действительно смогу увидеть его, обнять, и чтобы он успокаивался здесь, начал отдыхать в кругу своих друзей. И, конечно, чувство волнения и радости. Это у меня было, потому что этого нельзя отнять. А у вас какие чувства были, когда вы нарешті снова побачили майже через 3 роки после того, как пішли? Через 2 года. 2 роки, але 747 дней – это больше, чем 2 роки, и вы еще до того были в рейсе.
Нет, 847 дней, это даже не два года, потому что его арестовали в феврале 17 года. И, но я каждую неделю я писала себе на календаре, сколько он сидит, и думала, когда я уже напишу, поставлю точку жирную, что он уже свободен. А у вас какие відчуття були? Ну, приятно, конечно, радость. От ви заходите до власного будинку, ви бачите ті стіни, ті предмети, звично, незвично. Які відчуття у вас після того, що ви пережили? Ну, обычно, ну, все дома, можно расслабиться, наверное. Лягти поспати. Ну, лягти поспати – это такое, не самая первостепенная задача. Що перше, що ви зробили в Одесі тут? А, без об'єктивів телекамер. Що перше, от ви зробили, зайшовши до своєї квартири, до своєї кімнати? Як був у вас відбувався ваш перший день? Якщо не зважати на медійну активність і те, що журналісти вам не дають спокою. Випив кофе, перевірив некоторые предметов, які оказались не на своєму місці почему-то. Ну, це не по моїй вині. Конечно. Ну, ти тебе. Ну, так, все ладно. Зрозуміло, дякую вам. Я, наоборот, держала все на тому місці, де він ставив, единственно приходила, пыль вытирала. Там, щоб він прийшов і увидів, що у нього все на своєму місці. Я розумію. А, питання до вас, Андрію. А, чи ви плануєте повернутися до моря? І якщо так або ні, чим ви плануєте займатися найближчий рік? Ви вже склали, мабуть, плани. А, і плани? Як ви уявляєте своє життя після цього? Ну, зараз от мене все успокоїться, забудуть, і там можна буде розслабитися. І що запланувати? А я не планирую, что зачем? Зачем планировать, если... Зараз або завжди? Ну, в основном. То есть в 90% случаев я ничего не планирую. То есть да, нужно, да, делаем. Не нужно, значит, не делаем. Ну, до моря повертатися будете? Ну, если придется, то да. Если то есть, работа ничего... Если ничего не найду, нигде не, то есть, не перестрою, там что-то, не смогу ничего осуществить нормального, то само собой придется, пойду. То есть, а фактор Ірану якось на вас справу змінив ваші плани щодо, наприклад, якщо ви вийдете в море, щоб поблизу її території цієї держави не ходити в рейси тощо. Чи ви не боїтеся повернутися туди знову? Я не боюся туди повертатися. Ви впевнені в тому, що все нормально? Да. Ваші стосунки з онуком? Як вони складатимуться найближчим часом? Ну, і взагалі? Я ніколи не вмішувалася в його діяльність. Я знала, що він, якщо ставить собі ціль, він її достигає, і це все правильно. Як він вирішить, як у нього сложиться судьба, він відновити повинен своє внутрішнє стан. І як він вирішить, я все одобряю, як він вирішить. Для мене важливо, що він вдома, і щоб він був здоров. И чтобы у него счастье появилось, чтобы он смог забыть, это как страшный сон. Для этого мы приеднуемся до побажань вашей бабуси. И дай Боже, чтобы у вас тут в Украине все склалось, и якомога краще, без планов, с планами, але якомога краще. Спасибо. Головне, у вас найгірше позаду, сподіваємось. Да. Спасибі вам за те, що завітали ексклюзивно до репортеру, до нашої студії, поділилися своїми враженнями і відчуттями після того, що сталося. Андрій, дякую. Вам дуже дякую. Це було... обіцяння обично виконую. Це дуже важливо. Да. Дуже дякуємо. Це була студія «Репортер» у прямому ефірі. Залишайтеся з нами цікаво. Побачимось в цій студії. Щастиво.